плачу. Десь сіла, ставці до товарів з голови. Ну, чи ж ти? Такі, да, я не буду пустити на теніці. Гауді. Алло. Що до кречиш? Що до кречим? Там. Как до кречим? Ти си пустив, я ли, такий? І що сад? І сад ти яй сил, чи чо ти мене? І що? Сад чи довжимо перший кадр. О, голмане! А, о, іде дві, е! Іду дві палачинки после. Нема да бати! Тест примерно гола бати. Нема да бати 100 евро, а? Ау, да, до, е, мали, стави брето, стави ти реша. Ну да їде. Снайки наші. А я не ходим її очі. Ти! Боже! Тео! Тео! До мені углеши! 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 Дай ту пашу! Я суставил. А може це зарадим кодекти мав, димо на море. Ти чому ратинку чув? 50 євро коштував. На не в камеру я не що. Все снімлено. Як не вірш не стіжуть, не гледа. Браво! Джало, я на... Джало! Я на за нас! Лайфу все організував. Браво, браво! Це я наступив. Извините, я не їздила за лапами на телевізії. Де бежите? Де чте? Гасі!